Давайте розкажу. Угу. Дуже класна виставка була. В Нью-Йорку. Угу. Це коли? У 16-му році. Ага. Поговоримо, так. Цікаво. Це ж страховка, все це ж. Угу, все, да. Це вони захотіли, там є український музей. Хочу про музей в Торонто розказати ще. Про музей Шевченка в Пекіні хочу розказати. О, це все ж те, що я роблю. Там, де Шевченко такий, мабуть. Ну, та... Вони дуже люблять його. Вони його називають, знаєте, у нас періодизація літератури така. Да, література дожовтнева була, література радянська, література світова, а у них в Китаї була така. Література революційна література. І Тарас Шевченко був в цьому розділі. Ну, він... да, революційної літератури. Вони перекладали його, причому перекладати стали дуже давно, ще в 11-му році. Перекладали вже заповіт. І дуже Шевченка, скажімо так, знає. Ну як, говорити про те, що в Китаї знають Шевченка, якщо там живе мільярд людей, це не зовсім правильно, але ті люди, які дотичні, да, до культури, до мистецтва, вони знають про нього. Як ви зрозуміли, ми вже почали, ми в ефірі, ми в Вагабундо, завдяки Вагабундо, яке нас завжди любить і приймає, а також завдяки фірмі адвокатського відділення Моріс, яке причетне не тільки до нашого ефіру, а і про те, про що ви сьогодні говорите. І ми сьогодні будемо говорити про, мабуть, топову новину цих днів нашого міста, про виставку Тараса Шевченка, яка відбувається, вчора відкрилася у художньому музеї. І розмовляємо ми з Юлією Шиленко, головною охоронницькою фондів Національного музею Тараса Шевченка. І, мабуть, це людина, яка, мабуть, і спеціалісту номер один по спадщині Тараса Григоровича, як художника. Добрий день, Юлія. Я так от ми вже почали говорити за. Добрий день, рада вас тут бачити. Вітаю, вітаю всіх, вітаю вас, вітаю глядачів. Ну, мені приємно, що у мене такий статус найбільшого спеціаліста по Шевченку. Ну, я б так не сказала, але Тараса Шевченка я люблю і працюю з ним вже дуже давно. Я прийшла в музей у 89-му році. І з тих пір постійно працюю у фондах і весь час дивлюся на роботи Тараса Шевченка. І хочу сказати, що одна із моїх колег колись сказала, що не нам повинні платити зарплату співробітникам, а ми повинні, за можливість там бути. За можливість бути і дивитися на це. Це дуже енергетично, це дуже завжди надзвичайно приємно, але і відповідально. Тому і були думки, були вагання, були якісь такі, знаєте, невпевненість якась, але дуже хотілося, щоб виставка ця приїхала у Франківськ і її змогли люди побачити. От ми з вами говорили перед ефіром, ви сказали, що ви прокинулися сьогодні зранку і побачили чергу в музей. І що давно ви такої черги не бачили, ну, в Києві музей і так далі. Що, ну, це приємно нам, хто живе в місті, чути про те, що ми таке висококультурне місто, тому що ті, хто живуть тут, дуже часто в цьому сумніваються. Ну, але це так з усіма, про своє місце набагато гірше думають, ніж ті, хто коли приїжджають, мабуть так, тому що живуть зсередини. Головна хранителька фонду, це звучить так, знаєте, як у касті, про, у книжці про, як це британська письменниця дуже відома, про Гаррі Поттера. Да. Це от щось звідти звучить так. Цей статус, як таємний орден. Як це бути хранителькою? Ну, ви знаєте, я з вами згодна, що тут накладається якась така, да, казкова містичність. Та, да. І робота, направду, така теж. Угу. І люди, хранителі, вони особливі люди. Можу сказати, що це так і є, тому що особливості роботи накладають такі на їхні, як зараз кажуть, професійний такий, знаєте, перекос в характері. Uh-huh. Хранителі вредні, вони дуже такі, бувають, знаєте, дуже прискіпливі. І це накладає
відбиток на їхній характер і вдома. Вони такі самі і вдома. Тобто от цікаво, вони, так. Вдома у них все повинно лежати в порядку, так як воно має лежати у фондах. Тому що якщо в тебе немає порядку, то ти не знайдеш нічого. Фонди музею Тараса Шевченка нараховують на сьогоднішній день біля 90 тисяч предметів. Із цих 90 тисяч 40 тисяч основного фонду, тобто основне ядро, да, колекції, а 50 тисяч – це у нас науково-допоміжний фонд, але він теж цікавий. І тому орієнтуватися в цьому всьому тільки в порядку можна. Інколи на це, ну, тратиться багато часу, щоб це тримати все в порядку. Це відклало відбиток на ваш характер якийсь? Домашні відмічають? Звичайно, звичайно. Я всіх дуже будую, строю. Весь час їх розкладаю по місцях. У мене вдома все тематично, так як в музеї. Ага. Тобто не просто так, а тематично. Тут у мене за тематикою документи, тут у мене те, тут у мене те. Тобто так, як в музеї. До вас деякі з підозрою вже не дивляться так з вашою цією пристрастю, так до порядку? Типу, ого. Ну, буває. Буває, да. Буває. Тому робота дійсно вона така, от хранитель, це інколи люди сприймають цю роботу дуже буквально прямо. Да? Хранитель – це той, який сидить і хранить. Ну, навіть, мені навіть уля, що вони пишуться тільки з великої букви, от хранитель, ви знаєте. От. Ой, добре, що така асоціація у вас, вона направду така і є, тому що це дуже-дуже відповідально. Ти інколи буваєш, шукаєш щось, да, і не знаходиш, і таке буває. І ти вже вдома не знаходиш собі місця, тому що ти постійно думаєш про те, де воно могло подіватися, куди я його поклала. Треба весь час пам'ятати і записувати. Це так неприємно інколи буває, кожний крок записувати. Але така величезна маса матеріалу, з яким ти працюєш, вона вже у мене в голові не тримається, можу сказати так. Раніше я дуже добре пам'ятала, де я куди що поклала. Зараз доводиться записувати. Зараз у всіх так, до речі. Це інформаційна епоха, це так усіма, насправді, так і є. Я думала про те, що це, можливо, якісь вікові справи, але… Ні, я вже теж питався молодше. Ні, я теж не пам'ятаю, це така штука усіх. Так, і тому записую геть усе, тому що буває… Просто під час якоїсь такої, знаєте, метушні, якоїсь такої активності, ти просто не туди поклав, ти його поклав на місце, але не на те, і все. І почалася паніка, тому що та робота, той предмет тобі знадобився не завтра, і не післязавтра, а там через місяць, і ти вже не пам'ятаєш, і все. І пішла історія, чого називається пошук. Ви не змучилися від Шевченка? За своє життя. Я до Шевченка ставилася, коли прийшла в музей працювати, ставилася як до людини, про яку мене навчили в школі. Він поет, він написав заповіт, він писав такі поезії, от, які ми вчили, і я подумала, що попробую, бо я не філолог, я за освітою історик. І так склалося, що я прийшла в музей після закінчення університету Київського державного імені Шевченка. От, да. І вчилася я на кафедрі археології музеєзнавства, тобто я якби була начебто за фахом, да, я музеєзнавець. Ну так. Да, але мені було дуже складно, кажу зразу, тому що брак скажімо так, літературної освіти. Ви не були вкорінені, да, в Шевченка? Так, да, не була. Не була, мені дуже було складно. І я чесно признаюся глядачам, слухачам, що я приходила додому і навіть плакала. Мені було так складно. І мені доводилося це все самотужки опановувати, але мене оточували надзвичайно освічені, неймовірні люди в музеї Шевченка. Я ніколи не соромлюсь сказати, що музей мене зробив. Мене виховували не в родині, не в університеті, мене виховали в музеї. Я цього не, ну,
так би мовити, те, чим я зараз живу і з чим я працюю. Це музейна спільнота. Я потрапила в колектив, який був сформований в музеї відразу, як тільки він відкрився. Це був 49-й рік, тоді речі з колекції повернулися з евакуації, була прийнята постанова про створення музею Тараса Шевченка, і люди, які складали колектив, вони почали будувати цей музей. І вони довго працювали, я прийшла, скажу вже юною зовсім дівчиною, і застала керівника свого відділу, куди я потрапила, Чума Клавдію Васильівну, вона була тоді хранителем, вона була, можна сказати, вона була другим хранителем в музеї. Другим. Я вже так довго, я третій хранитель, да, в музеї Шевченка. Такий довгий час. Там були хранителі ще, але вони були короткий час. Я, власне, третій хранитель, який довго посідав цю посаду. Знаєте, я зараз цю секунду подумав, що от ви сказали, що в 49-му році відкрився музей, вернулися з евакуації його картини, там документи. І я собі подумав, це ж лютий совок, ще й сталінізм при тому, так? А Шевченко – це, в принципі, диверсія, насправді, тому що це завжди була душа народу, це завжди було в кожній хаті. Його портрет, я знаю, що тут на Західній Україні це був і при совдепі, це у кожній хаті був його портрет. Я собі подумав, як це так комуністи допустили, бо це насправді, в кожній хаті це така бомба протесту насправді. Комуністична влада Шевченком користувалася. Культ Шевченка формувався приблизно в той самий час, коли культ Сталіна в один час. Тому що такого прикладу поета, як Шевченко, не було. Пушкін ніяк не лягає, да? Він класний, таке-сяке, все їж, але він не лягає в концепцію, скажімо, влади того часу. Ну, бо Шевченко з народу, а Пушкін, він же з еліти. З еліти. І тому Шевченка, культ Шевченка дуже в той час активно формувався. У нас в музеї багато живописних творів в колекції, які тоді влада замовляла художникам, за це платили гроші, і ці роботи передавали в музей, щоб сформувати колекцію. Тому що ядром колекції музею були, звичайно, самі речі Шевченка. Це ядро, воно не досить велике. Я можу сказати, що десь 6 тисяч приблизно предметів. Це не так багато. Скільки людини по собі лишає, насправді. Насправді, з другого боку. Багато. Але це ми повинні розуміти, що це те, що залишилося від Шевченка саме. Угу. Да? Воно так от сформувалося в таке от зібрання. А решта – це оцей величезний пласт творів, які наповнювали колекцію саме такими речами. Це і живопис, як я вже сказала, і скульптура, яка у нас в фондах стоять на полиці. Ленін, Сталін і Шевченко, тобто Горький ще є, да, от такі всі постаті, вони всі були в експозиції, їх обов'язково виставляли. В музеї був на чільному місці бюст Сталіна, він там мусив бути, тому що коли музей відкривався, то обов'язково треба було, щоб вождь народів був присутній. Так званий маст. Да. Наш музей відкривав Хрущов. Сталіна вже тоді не було, перепрошую, Ленін був. Наш музей відкривав, по-моєму, Хрущов. Є фотографії з цього заходу. Співробітники музею, треба сказати, вони до цієї ситуації ставилися з розумінням, вони якби зовні підтримували, але дуже багато людей, які працювали в музеї, були носіями тої пам'яті історичної, глибинної, української. Угу. І я про це почула від них вперше, тому що в університеті, де я вчилася, тому не навчали тоді ще. Да? І від них я це все дізналася і була дуже вражена тим інформації, яку я від них черпала. Да? І тому я кажу, що мене зробив музей. Я
там формувалася як особистість. Ну, так вийшло це ж в моєму житті. Ви ж говорили, радянські часи вчилися, да, в радянському суті. Да, да. Це я, так само зрозуміло. Так, я не соромлюся сказати, що я, коли прийшла в музей, я не знала, хто я. Да? Угу. Я українка, чи я, ну, я громадянинка Радянського Союзу. Угу. Я не знала про це, хто я. Я тільки потім зрозуміла, що я українка. Да. І це дякуючи музею. І я дуже люблю музей, дуже люблю всіх, з ким я працювала, хто мені це прищепив. Я скажу, я ніколи не соромлюся, ще раз повторюся, про це говорити, тому що це велике щастя, що я таке маю. Шевченко як художник, хто він для вас? От який він? Шевченко художник. Неймовірний він художник, тому що я мала контакт з його творчістю так, як ніхто не мав. Да? Тобто я брала роботу в руки і могла її роздивлятися зблизька. Да? В музеї люди дивилися твори в якомусь там контексті. Да? В контексті біографії, в контексті там, виставки, в контексті ще чогось, в контексті величезної інформації. І воно інколи не акцентувало увагу, да, людей. Люди проходять мимо, як правило, да, такої маси. Тому що стара експозиція музею Шевченка, вона була дуже перенасичена різними предметами. І воно навіть губило, да, губилися твори Шевченка, розпорошували. Да. А я вже могла це все дивитися і спостерігати. Ну, роботи Шевченка, вони дуже енергетичні, і це я відчуваю фізично. Да? Я про це говорю людям, тому що не знаю чому так, але так я відчуваю його. Да? Ще можу сказати про те, що прийшовши до музею, вже почала з цього, що я мала одне уявлення, да, про Шевченка, а з часом я почала його дуже, скажімо, зсередини розуміти, тобто як себе, розумієте? Тобто я розумію, чому він це малював, чому він малював так, це, а не це, чому він написав цю поезію, а не ту, тому що, і я не можу сказати, що я суперфахівець, біограф Шевченка, що я перечитала все. Да, читала багато книжок, які мусила читати, і тому що я, ну, тут працюю. Були такі книжки, які хотілося прочитати, не тому, що я тут працюю. Але все одно дуже багато, так сказати, що я геть усе прочитала і можу про це говорити. Так, звичайно, такого немає. Але прийшло це якесь внутрішнє, середине розуміння від постійних контактів. Да? І є величезна така відповідальність і перейнятість тим, що я роблю. Да? Я переживаю за це все. Мені дуже хочеться, щоб Шевченка дивилися, щоб його частіше возили, використовували. Да? Але це для нього небезпечно. Ну, ви щаслива людина, насправді, да. Тому що ви, у вас справа вашого життя, в якій ви кожен момент живете, ви цим щасливі. Да, да, от 37 робіт Шевченка, живопис, акварелі, графіка, афорти, які вперше в історії міста нашого приїхали в Івано-Франківськ. І вчора на відкритті був супер аншлаг, і сьогодні зранку ти бачив самі чергу. В нашому музеї давно насправді такого аншлагу не бачили, таких виставок, такого аншлагу. От розкажіть трошки про саму організацію виставки. Це ж унікальний випадок, щоб картини Шевченка в такій кількості переїхали десь в друге місто. От ми ще поговоримо, ви в Нью-Йорку виставлялися в 16-му році, в Китаї. По Україні ви не так часто їздили, насправді, так? Да, я скажу. Як ви відбиралися картини насамперед? Ой, відбиралися вони теж, виходячи з того самого принципу, щоб взяти ті роботи, які у нас в музеї останній час менше експонувалися, тому що, щойно сказала, основна маса робіт, які ми привезли, це, ну, і в Шевченківську доробку, це акварелі і графіка, яка виконана на паперових носіях. Це те, що надзвичайно дуже трудний акварель, це дуже да, трудно. Вона все так дуже вразливе до дії зовнішнього середовища. Так. Олії Шевченко нам залишив не так багато. Ми маємо 28 творів, і всі вони у нас в експозиції. Для того, щоб
привезти сюди хоч що-небудь. Ну, Катерину обов'язково треба було показати. Решта творів ми так трошки розрядили свою експозицію і замінили її на копії. Копії теж виготовили спеціально під цю акцію, тому що копій в музеї олійних робіт Шевченка гарної якості, такі, які можна в експозиції експонувати, у нас немає. Тому спонсори, завдяки яким ми змогли привезти виставку сюди, це юридична компанія «Моріс», вони за нашим проханням оплатили виготовлення копій, які зараз висять в експозиції. Це дуже круто, так. Да, я думаю, що відвідувачі не образяться на такий музей Шевченка. Відвідувачі музею Шевченка не образяться на нас за такий крок. Друк цих копій, в нас є мальовані копії, але, як я щойно сказала, вони не дуже, скажімо так, підходять для цього. Нам зовсім недавно вдалося зробити друковані копії з олії, використовуючи сучасні технології. Ми не друкували на полотні, як це прийнято, да, живопис відтворювати, як це ми бачимо в сувенірній продукції багато роблять. Ми надрукували їх на ламінованому ДСП, використовуючи дуже велику роздільну здатність знімків. Зняли, дуже якісно зняли, зробили дуже якісну цифру створів і відновили. І у нас вийшов дуже непоганий результат, який нас всіх потішив. І тих, хто виготовляв це, тобто поліграфістів, які самі були здивовані результатом, який у них вийшов. І нас, музейників, тому що дійсно копії відтворюють дуже гарно, відтворюють фактуру живопису, да? Вони, на них видно мазки, видно кракелюр, тобто видно ті деталі, яких на друці, в друці, як правило, не видно, да? Вони дуже так гарно нам показують живопис. Це все копії на виставці? На виставці, так. На виставці всі оригінали. Всі оригінали, да, ми вам копії. Сюди не давали копій. Слава Богу, да, бо я так думаю, що так говорите зараз і відбиваєте вже чергу, яка була зранку. Ні, слава Богу, ні. Ми, це все оригінали. Ми, така була наша концепція, ми маємо привезти оригінали, тому що оригінал від копії можна, сучасні технології нам дозволяють наблизитися до оригіналу максимально. Проста людина не відрізнить, не спеціаліст. Але енергетика не та, відчуття не ті, емоції не ті, розумієте? Коли ми говоримо про це, люди інколи скажуть, да ну що ви там вигадуєте, да? Але направду живопис він несе такий, живопис і творчість, ну художня творчість, вона несе цей енергія, точно, несе. Однозначно. Тому так. Шевченко дуже енергетичні твори, я всіх запрошую, прийдіть, тому що це дійсно дуже унікальне явище. Ми по Україні таких виставок, ну, в межах України за той час, поки я працюю, це з 89-го року, таких виставок не робили. Робили, ну, ще виставка, масштабна виставка з творами Шевченка, вони були раніше, тобто до формування музею в 49-му році. Це була велика ювілейна шевченківська виставка, і вона, власне, і стала ядром, навколо якого і утворився музей. А тоді ця виставка була довго, да, довгий час вона там мандрувала. Її хотіли, до речі, зробити такою пересувною, да, щоб вона Україною мандрувала, радянською Україною. Але вона була рік, цілий рік в Києві, тривала з 39-го по 40-й рік. В 40-му році було прийнято рішення створювати музей, і вже ті речі, які зібрали на цю виставку, їх вже не роздавали. Таким чином вони потрапили до Києва і стали основою музею Шевченка. А от за кордон ця виставка, маю на увазі, з художніми творами Шевченка, виїжджала. Виїжджала вперше в 68-му році, 1968-му році була велика виставка в Празі, називалася «Шевченко художник». І хранителька нашого музею, про яку я вже згадувала, покійна Клавдія Васильівна Чумак, згадувала, що вона так, як і я, їздила в Прагу із цими оригіналами. І їй було надзвичайно страшно, тому що вулицями йшли танки.
радянський. Це ж це в 8-му році, да, якраз і було. Це був той час. А вона приїхала, я кажу, Шевченку завжди везе. Столітній юбілей. Війна Перша світова. В Прагу виїхав своєю експозицією. Тут тобі такий переміна. Переміна. Ви знаєте, це вже тенденція. 14-й рік 200-ліття, і у нас Майдан. І постійно є от такі от якісь дуже такі... Цікаво, що привіз Шевченка в Франківськ. Да. Побачимо. Ще був виїзд потужний нашої колекції в Нью-Йорк. Це на до 200-літнього юбілею діаспора в Америці. Це вже ви возили? Я вже возила. Був дуже ініціатором цієї виставки, був відомий шевченкознавець, професор Гарвардського університету Джордж Грабович. Він написав величезну кількість книжок про Шевченка. Угу. Він є дослідником не на наших теренах, да, угу, а з того. Ну, він українського походження. Українського, так. Він дуже давно вже, угу, живе в Америці. Його метою була показати експозицію, яку концепцію якої він назвав «Тарас Шевченко – поет, художник, ікона». Йому дуже хотілося розвінчати. Шевченка. Ікони, радянської ікони. Радянської ікони, так. Да. І ми також дуже ту експозицію ми з ним підбирали. Він був активно був включений в цей процес, і нам дуже було нелегко, тому що ми теж не могли щось розстатися. І нам треба думати, чим ми все це будемо замінювати. А от в цьому випадку, якийсь ми маємо з Івано-Франківськом, тут я сама вже підбирала і виходила з точки зору хранительки. Mm-hmm. Тому що на сьогоднішній день концепція нашого експонування в музеї, вона пов'язана з тим, що ми намагаємося теж максимально показати оригінали. Я зараз скажу, в чому справа, тому що після ремонту 89-го року, який тривав 7 років, музей мав абсолютно нову прогресивну експозицію після такої, знаєте, кондової, радянської. В 89-му році вона відкрилася і була абсолютно такою новою, новаторською. Її тоді автором цієї експозиції був Анатолій Гайдамака. І вона дійсно вражала тоді, да? Вона, наш музей відрізнявся від інших музеїв. Потім пішла така музейний бум, з'явилося багато експозицій, які, до речі, теж робив Гайдамака, але ми були такими перші. Да? І для того, щоб подати велику кількість предметів в експозиції, а була велика кількість представлена, то була зберігачами придумана така історія, замінити оригінали на копії. І копії робилися тоді, в 89-му році, не принти. Це робилися мальовані копії. Угу. Тобто до музею запрошувалися художники, їм пропонувалося, у нас був такий конкурсний відбір, їм пропонувалося попробувати себе в копіюванні. І музей відбирав тих, хто найкраще зміг з цим впоратися. Угу. Ми вибрали Григорія Вербицького. До речі, я робила місяць тому, це все, кажу, так буває, що все співпадає. Да? Місяць тому ми робили в музеї виставку, присвячену Григорію Вербицькому. Йому 100 років якраз, він уже нині покійний, але виставка в музеї була присвячена саме йому, як художнику, який зміг зробити це. Да? Найближчі передачі. Да. У нас, крім творів Вербицького, він багато малював. Один зал присвячений саме копіюванню. І в залі представлені твори Шевченка, Вербицького, Шевченк, ті самі. Да? І ми можемо порівняти, відвідувачі наші могли порівняти ці роботи. І копію Катерини він робив? Ні. Катерина – це Олія. Це нікому не вдалося. Я вже декілька разів про це говорила. До речі, про Катерину. Вчора я не був, але мені розказували, я хочу в суботу, я тільки приїхав, хочу в суботу піти. Вчора на відкритті казали, що найбільше дотопилося якраз біля Катерини.
і там селфі робили. І я от зараз, от дивлюсь, от зараз якраз фото. Ви знаєте, я от для себе так подумав, коли перед ефіром, що у нас світиться навіть от через фото. От якісь такі, от, може я собі так придумав, але я от звернув увагу, що вона має знак. В чому от магія цієї картини? Я хочу сказати всім відвідувачам, і щоб вони звернули увагу на те, як Катерина вписується в експозицію музею «Мистецтв Прикарпаття», тому що музей має такий сакральний простір, і в нашому музеї вона виглядає інакше. Тут вона виглядає абсолютно несе оту... Ви це теж перший раз вже побачили. Так, да, я це відчула вчора. Ага, заходжу вперше, коли приїхала, заходжу в експозицію і така опа. Тому що навколо Катерини дуже багато таких от різних, знаєте, досліджень, якихось різних міркувань. А що саме Шевченко вкладав цю сюжет? Що він мав на увазі? Що він, скажімо так, думав про це? Дуже, ну, багато є різних таких... І всі вони мають право, це тільки Шевченко знає про те, що він хотів сказати нам, а те, як його інтерпретують, це вже таке діло. Ну, про себе хочу сказати таке, що Катерину Шевченко малював для Тарновського Григорія, одного з таких вельможних поміщиків, який володів Качанівкою, там зараз теж музей. Це тоді це була Київська губернія, зараз це Чернігівська область. І Шевченко познайомили з Тарновським в Петербурзі. Він частіше жив в Петербурзі, ніж в Україні, і славився такими своїми досягненнями, скажімо, як він мав оркестр скріпаків, мав різні такі дуже, ну, великі. Ну, скажімо так, сумну історію, да, свого володіння кріпаками. Тобто ця історія, вона відома. І Шевченко хотів йому для його картинної галереї, бо він знав, що у нього, крім оркестру, є потужна картинна галерея, хотів подарувати свою роботу. І він сам вибрав сюжет, Тарас Шевченко, такий сюжет. Чому він вибрав Катерину для Тарновського? Ну, тому що у Тарновського були різні роботи представлені, в тому числі європейський живопис, була потужна колекція, він знав про це. Йому хотілося щось для колекції Тарновського зробити українське. Знаєш, біографію Тарновського, може, хотів натякнути, що трошки спинися з українськими жінками, там, чи що подумає, я не знаю. Так, можливо, не як варіант. Да. І Шевченко малював Катерину, будучи відірваним від України, у нього не було моделі. Він моделлю його було те, що він бачив, коли ходив щодня в академію, де він вчився на зразках світового мистецтва, ходив в Ермітаж, тому що академія Ермітаж це тоді було одноціле, да, всі ці роботи переходили з академії до Ермітажу, і він бачив там Сікстінську Мадонну Рафаеля. Якщо ми так абстрагуємося, то ми десь таке вгадується в постаті Катерини, да? І ну, а чому ні? На пальці у Катерини обручка, якщо ми уважно подивимося, на правій руці. А вона ж то не заміжня. Ми ж знаємо, що Шевченко в цей час працював над Кобзарем. Він писав, в Кобзар була, війшла його поема «Катерина». І ми знаємо, що Катерина – це історія про жінку, покритку, українку з безчещену, да? І раптом у Катерини кільце на пальці. А чому в неї кільце, обручка? Да? Може, це історія з тим, що кохатися тільки не з москалями? От. Ну, і в цій фразі може якийсь секрет може бути. Я скажу, що наші науковці співставили різні такі різну інформацію, і у них така є версія, тому що Шевченко малював, мав на увазі святу Катерину. Да? І коли Катерина жила в Олександрії, в Єгипті, в 3-4 тисячолітті нашої ери, була одною з перших християнок, і коли її мати привела в храм, щоб її присвятити Богу,
то їй вночі, після того, як вона стала християнкою, вночі їй приснилася Божа Матір, яка на руках тримала Ісуса, немовля, і їй було подаровано у вісні кільце Ісусом Христом. Вона на вранці прокинулася, руку, да, і побачила це кільце на пальці. Угу. Тобто це знак, ну це така, християнська легенда, як правильно сказати, покрив, да, який говорить про те, що Катерина наречена Ісуса. Тому Шевченко не виключно, що він її малює з обручкою на пальці. Ну так. Да. От Шевченко ж він в Кобзарі, він такий, він і революційний, він тут динамічний. От в картинах, от, ну, от це особливо в Катерині, він ніжний такий, він меланхолійний. В чому це роздвоєння полягає? Це ностальгія за сумом за батьківщиною, це якась непроявна любов, як ви думаєте, на вашу думку? Я скажу таке. Шевченко, ми ж знаємо, що Шевченко, будучи в Україні, він не писав поезії, коли він жив тут і був кріпаком, і він такого таланту не відкрив собі. Цей талант відкрився тільки тоді, коли його відірвали, вирвали з України. Його привезли насильно в Петербург, тому що його поміщик, у якого він був служкою, Павло Енгельгард, мав нове місце служби, він забрав свого кріпака, хлопця досить такого розбитного, як би ми сказали, Шевченко був таким. Козачка. Козачка, да, забрав з собою. І Шевченко довгий час, знаходячись біля Енгельгарта, мав можливість дати йому зрозуміти, що у нього є талант. Енгельгард по прибутті до Петербурга, після того, як він через Вільні побув, переїхав уже потім в Петербург, він вирішив, що Шевченка треба мати ще, не тримати його у себе тут в дворі, да? А мати з нього ще й прибуток. І тому його зафрахтували, віддали майстерню Ширяєва в Петербурзі, і ці гроші, які Шевченка заробляв своєю роботою, він давав Енгельгарту. І тоді Шевченко почав, от саме тоді прокинулася його, скажімо, муза і потреба писати поезії, тому що оця от туга за батьківщиною, якесь переосмислення, да, того, хто він, який він, що він тут робить, да, вона спричинила до цього, що він почав писати. А потрапивши до академії, ну, я не буду переказувати цю історію, вона всім відома, Шевченко почав отримувати фах, да? Він вчився на художника. Живопис – моя майбутня професія, казав він. І він вчився в класі Брюлова, всмоктував, всотував те, що робив Брюлов, вмів, і те, що передавав своїм учням. Шевченко, Брюлов набрав клас портретного і історичного живопису, і він Шевченка вибрав, тому що він теж в ньому відчув потенціал. Да? І Шевченко був улюбленим учнем Брюлова, це правда, це не вигадки там якихось біографів, да? Це дійсно так було, тому що вони з Брюловим разом, Шевченко ходив до нього в майстерню, часто там бував, бачив ту атмосферу, антураж тієї майстерні, ці ранні акварелі його, вони абсолютно всі виконані були в майстерні у Брюлова, натурниця, потім декілька робіт, «Сон бабусі онуки», «Перерв на побачення». Це роботи, які були замовлені Брюлову для видання. Він попросив зробити ці роботи Шевченка. Тобто дуже вони так тісно співпрацювали. І коли Тарас ходив з Брюловим разом, то його, скажімо, сучасною мовою, куратор, опікун в академії Іван Сошенко, художник теж український вчився, художник, да. Він страшенно нервувався. І він казав: «Тарасе, ну припини ходити по всіх цих тусовках. Тусуватися, да, да. Да, припини тусуватися». Його дратувало, що Шевченко придбав собі, бо йому треба було тусуватися, фрак, єнотову шубу. От, він писав поезії і завжди казав: «Саха, Саха, послухай, що я написав». Він казав: «Да не пиши ти цього, воно нікому не потрібно, малюй, це твоя
робота. Ти маєш малювати, здобувати отей вершини цього мистецтва. А Шевченко більше, ну, більше приділяв уваги саме поетичній творчості в цей період. Він навіть потім пізніше написав: «Я знав, що живопис – моя майбутня професія, але що я робив в той час? Я плекав в своєму серці гайдамаків, мріяв про ті, уявляв в своїй уяві ті могили, кургани в українських степах. І я, ну, витрачав на це час. Тобто, тому в живописі він романтичний і, скажімо так, ніжний, як і він мусив, скажімо так, вчитися і набувати ти того, чого його вчили, да? Тому що в академії панував класицизм, дуже він такий був кондовий в той час, романтизм був привнесений от Брюловим, він теж якраз тільки з'явився і набував так би свого розвитку. І Шевченко це все вбирав в себе. А в поезіях він був тим, яким він, ну, те, що йому приходило від Бога. Тому що поезія – це те, що дає Господь. Це скласти неможливо. Ну, це не так. Да. Якщо живописи – це все-таки професійно, то поезія – це… Так, да, в той час, да, коли Шевченко навчався, живописці були, ну, ремісниками. Да? Це була така реміснича професія. Це була професія, яку роблять руками, яка має приносити потім, ну, скажімо… От Шевченко був успішним художником от в матеріальному плані? От. Шевченко виконував портрети на замовлення. Було таке в його історії. Але ми ж знаємо, що так його доля склалася, що він себе в цьому не реалізував. Тому що, приїхавши в Україну, коли його привіз Гребінка на початку 1843 року, він дуже хотів сюди приїхати, Тарас Григорович, і він до цієї поїздки готувався. Можливість така в 43-му році тільки з'явилася. От вони навесні виїхали, приїхали, до речі, зразу перше, куди вони приїхали, це в Качанівку, і завезли портрет, завезли Катерину Тарновському, вже потім до Києва приїхали. Шевченко був популярним тут уже в Україні, вже слава про нього як автора Кобзаря вже тут була, вона вже була розповсюджена, і вже ті люди, які його тут приймали, вони вже про нього знали. І тому вважали за честь запросити його до себе в маєток, щоб він намалював ці портрети їхні. Да? І таким чином з'явилися оцей ряд портретів. Вони, як ми бачимо, вони всі виконані були в проміжок 43-46 рік, ці всі портрети. Далі Шевченка потрапляє під арешт і не пише олією, не розвиває, ну, ці всі можливості. Звичайно, не заробляє, тому що він, ну, не може цього робити. Йому було заборонено писати і малювати. І коли він повертається після заслання, до нього звертаються з проханням виконати на замовлення за гроші портрети. Він відмовляється, не хоче це робити, хоча йому гроші потрібні. Він дуже до себе ставиться, дуже ставить собі високу планку як художнику, дуже критично до себе ставиться. Він пише про те, що його попросили виконати портрет Василя, ну, нащадки Кочубея, Кочубей того самого Василя Леонтійовича, який був генеральним писарем війська Запорізького при Мазепі. Вони ж, його нащадки, жили в Петербурзі. Один із тих Кочубеїв, який носив ще це прізвище, до Шевченка звернувся з проханням виконати портрет Василя Кочубея. А Шевченко відмовився, тому що він сказав, що 10 років, я російською мовою процитую, тому що там такі колоритні такі фрази, Шевченко писав російською в цей лист, і він написав, що 10 років, 10 літ неупражнення,
можуть зробити із віртуоза скрипача кабашного балалайшника. Він такий провів аналог із собою, що він не може писати. Ну круто, да. Круто такий підхід до цього, самокритичність насправді. Він не може писати, але його все-таки умовили, і він цей портрет зробив, і він також у нас в музеї є. Це єдиний портрет після заслання виконаний, олійна єдина робота, яка до нас дійшла, яку ми маємо. Ще одна робота олією була виконана теж цей період, але це його автопортрет останній в шапці і кожусі. Угу. Верніше, два їх було. Один зараз не в нашій колекції зберігається, а в Національному художньому музеї України. Там Шевченко себе зобразив також в шапці і в українській вишитій сорочці. А у нас в шапці і в кожусі. Так, класично його. Да. Академік, так. На гривні, так. І оце єдині портрети. Так що він не заробляв на тому, що він вмів робити. Тому що так свідчить склалося. Про характер людини насправді дуже сильно такі речі. Що він відмовляв свої гроші, тому що він до себе мав такі високу планку. Він дуже це високу дуже планку круто, ставив, він про це писав. Для того, щоб Шевченку допомогти матеріально, друзі ним дуже опікувались в Петербурзі. Вони йому, ті українці, які вже там жили, були, мали якісь статки, вони йому допомагали фінансово. Така поміщиця була Суханова Подколзіна, вона найняла Шевченка для свого сина, юного хлопчика, угу. Вчителями. Це теж було для Шевченка таким невовірним досвідом. Вони страшенно дружили з хлопчиком. Шевченко виконав також його дві роботи, на яких він там зафіксований. Ми називаємо ці роботи. Одна називається «Хлопчик-натурник», тому що Суханов сидить в приміщенні у Шевченка, в майстерні, в Академії мистецтв на тлі різних таких речей, характерних для напівоголений, як в натурник, хлопчик. А друга робота, він спить на подушці, так задрімав, коли втомився від оцих студій всіх своїх. Тарас Григорович з ним якраз є такі спогади Суханова, що він з ним по горищі академії збирав оті атрибути для того, щоб малювати портрет Кочубея. Вони збирали різні речі, тому що їм треба було відтворити одяг козацький, Кочубея. І Шевченко теж не мав це перед очима. Вони збирали по горищу ці речі, їх компонували, їх в майстерні, скажімо так, викладали. І це теж такий дуже цікавий момент. Шевченко, чекаючи на хлопчика, відлучався і в майстерні на дверях писав йому крейдою, куди він пішов, де він його може знайти. От, щоб вони не розминулися на ці свої студії навчання. Тобто ось такі є історії. Я собі раптом згадав зараз, воно не до цього, але от про крейду, про двері. Я собі питав маленьким у бабусі в селі, то коли йшли просити на весілля, а якщо не заставали вдома, то писали на дверях крейдою, просили тато і мама, і ми просимо на весілля. Цікава річ. Шевченко так робив. Передавання це. Шевченко називали мужицьким Рембрандтом. От я зустрів таке твердження. Дуже цікаво. Як ви це прокоментували? Я знаю, що друзі називали його українським Рембрандтом. Так, чому? Тому що Шевченко ми вже про це поговорили, що він собі, як в живописцеві, дуже був непевний. Тому він себе активно дуже присвятив мистецтву офорта, коли повернувся з заслання. Він хотів, щоб офорт, скажімо, в ті часи в Шевченкові живопис, це був мистецтво, як там не кажіть, все одно це елітарне було мистецтво. Так люди прості не могли так собі дозволити на це дивитися, тому офорт міг зробити те, що ці речі мистецькі стануть доступними для широкого загалу. Він про це писав теж, що я мрію про те, щоб ці речі були доступні широким масам. Для своїх масам. Писав, для тих, від кого він вийшов насправді, мабуть, так. І він
почав займатися офортом, йому було це цікаво, тому що це був новий досвід був для нього. Він ходив в Ермітаж, знайомився із творами світових митців, які там були, і вирішив зробити із роботи, зробив графічний твір з роботи Рембрандта «Притча про виноградаря». Ця робота зберігається в Ермітажі до сьогоднішнього дня. Вона була зроблена на дошці, от, не на полотні, а на дошці. І вона розповідає про теж біблійна притча, про, ну, дуже відома, да, про церкву, да, тому що про що її суть? Що притча про блудного сина, притча про виноградаря, говорить нам про те, що Бог дає, скажімо, людям будь-коли, будь-який час, коли людина звернеться до Бога, він завжди її готовий прийняти. І про це цей малюнок Рембрандта, і Шевченко вирішив його зробити в офорті. Він ходив в Ермітаж, копіював, потім зробив дошку і переніс цей офорт, і він у нас має дзеркальне відображення. Ну, зрозуміло чого, да? Тому що він працював, дивився прямо, працював так, а потім, коли офорт робив, перевернув його. І щоб набути знання в цьому виді мистецтва, в Академії мистецтва офортом займалися Йордан, професор Йордан, і ще був живий, теж дуже відомий офортист Уткін, який масу офортів зробив. Але і Йордан, і Уткін працювали в техніці класичної рисевої гравюри, яка в Академії мистецтв панувала, була такою, знаєте, ну, дидактичною, основною. Рисева гравюра зародилася в Європі дуже давно, ще в 13 столітті почав Дюрер запроваджувати. І Шевченко теж про це знав, а от та техніка офорта акватинти, вона була досить новою. І вона трошки, скажімо, спрощувала складну роботу різьбляра-офортиста, який мусив за допомогою лінії різної конфігурації модулювати зображення. Офорт дозволяє покрити дошку воском, взяти голку офортну, зробити малюнок, а все решта зробить уже кислота. Тому Шевченко всі ці свої офорти, він їх виконав досить багато, вони у нього надзвичайно гарні. Він був, власне, першим, хто в цій техніці в Російській імперії і в Академії Петербурзькій працював. Він дав запит Раді Академії отримати звання на академіка гравірування. І тому ці роботи були надані комісії, яка, розглянувши їх, таке ухвалила рішення. Ми всі знаємо, що Шевченко – академік гравірування, і тому його назвали українським Рембрандтом, тому що Рембрандт багато теж гравірував. Ну, Рембрандт гравірував класичною рисевою гравюрою. В цій техніці у Шевченка, до речі, є ще декілька гравюр з Рембрандта. От, і так до нього прикріпилася ця український Рембрандт. Український Рембрандт, і я думаю, що мужицький Рембрандт – це не тоді його назвали, це, можливо, вже пізніше така інтерпретація. Я точно знаю, що саме в період його роботи над цими офортами його так називали друзі, да, українським Рембрандтом. Як ви думаєте, Шевченко сьогодні як художник актуальний? Ну, Шевченко завжди буде актуальний. У чому полягає актуальність, на вашу думку? Шевченко до кінця, як художник, це визнають всі, хто займається мистецтвом. Я не буду це говорити про себе, тому що я не настільки мистецтвознавець, да, але дуже часто, от у нас нещодавно була виставка в музеї, дуже цікава, яка називалася «100 років української абстракції». І куратори цього проєкту, вони взяли Шевченка як того, хто розпочав, скажімо, це мистецтво
абстракціонізму в Україні. Да? Вони взяли твір Шевченка, який, до речі, теж був виконаний після повернення заслання. Ця робота називається «Натюрморт». Ми її, на жаль, не привезли сюди, тому що вона у нас експонується досить часто. Це, я так опишу її, глядачі, думаю, впізнають. Да. Це теж робота виконана в майстерні, в Академії мистецтв, про те, що я щойно розповідала. Там зображений торс Венери, годинники з стрілками, тобто в такий набір предметів, який використовували вже сюрреалісти. Годинник, на який зупинився на певному конфігурації стрілок, плющ, який заполонив малюнок, і вони досить ґрунтовно знаються на цьому, тому говорять, що Шевченко був предтечею українського абстракціонізму і авангардизму. Ну і ми теж дуже часто говоримо про те, що в своїй творчості, навіть в тих роботах, які ми сьогодні привезли до Франківська, зокрема олійна його робота «Селянська родина», це той твір, в якому Шевченка вже перечуває з'яву тих течій, які в образотворчому мистецтві з'явилися пізніше, і називалися вони уже імпресіонізм і пленерізм. І Шевченко цим уже тими, скажімо так, засобами вже користувався ще раніше, в 44-му році. Був відкритий до світу, дуже виявляється, да. До цього ще. От ми з вами говорили про виставку Нью-Йорку, крім того, ви розповідали перед ефіром про виставку Китаю. Як сприймає той світ Шевченка? Ну, треба сказати наступне, що ініціаторами шевченківських експозицій за кордоном в основному виступає діаспора, українці. Mm-hmm. Да? Тобто вони знають Шевченка, вони його люблять, вони хочуть його презентувати. І вже глядач, скажімо так, з іншої країни вже може дивитися, скажімо так, на Шевченка, не виступаючи ініціатором. Да? Вони просто приходять в музей, дивляться, і їм творчість Шевченка дуже подобається. В Пекіні ми робили експозицію з творів Шевченка, але тут ініціатива виходила від китайської сторони, але ми оригінали не возили. У нас не було, китайська сторона не знайшла коштів, у нас була інакша схема. Угу. Китайські художники приїхали до Києва. Копіїсти, так? Ні, вони там такі, знаєте, всі дуже відомі академіки, дуже відомі художники, вони вивчають світове мистецтво, і їм хотілося познайомитися із творчістю Шевченка. Вони приїхали в Київ, захотіли подивитися на його роботи. І вони теж потрапили на мене, так получилося. І ми з ними помандрували Україною, були в Каневі, були на батьківщині Шевченка, і вони, знаючи творчість Шевченка, ну, знову ж таки, скажу, що говорити про те, що в Китаї всі знають Шевченка, це не досить правильно, знають, але Китай великий, знають саме ті, кому треба знати, да? Тобто вони дуже хотіли подивитися, знаючи Шевченка, поета, я вже говорила, що вам говорила, що він відноситься до такого розділу китайської літератури, як революційна література. І її творами Шевченка вони захоплюються. Вони перекладені були дуже давно китайською, ще на початку, в кінці 19 століття, на початку 20-го. І їх Шевченко вразив як художник. А вони тут, їх було, по-моєму, аж 27 чоловік цих, вони там всі дуже імениті, академіки такі старенькі. Був навіть керівник цієї академії, професор Лі Ген, він теж перейнявся цими всіма речами шевченківськими. Через рік до мене пишуть вони, що ми рік це все перепрацьовували, передумували, от ми намалювали те, що побачили, те, що сприйняли. Хочемо тепер вам показати Шевченка очима китайських художників. Вони приїхали до Києва, зробили експозицію тут, є каталог. Я його обов'язково подарую в музей
мистецтв Прикарпаття, тому що у нас є декілька примірників. Це дуже цікавий такий досвід, да? Ну, да, подивитися на те, як китайці малювали, і що вони. У них своє сприйняття Шевченка, відповідно до їхньої традиції. Вони малювали свої гори, води, це дуже відома їхня тема, де вони писали і обов'язково коментували. Да? Не просто малювали, а ще й коментували. Коментарі такі, Шевченко такий великий, як гора. Коли люди дивляться на гору, вони розуміють велич цієї гори. Так і Шевченко. Коли ми знайомимося з його творчістю, ми теж розуміємо його велич, як гори. І дадзиба отакий. Так, так, так. От. Але там були і такі, знаєте, собі прямі, прямі асоціації. Катерина – це жінка, ага. Причому у вигляді Кармен. Вона кучерява, чорноволоса, куди така вся, знаєте, дуже. Вона з квіткою в голові, з червоною, у неї таке дуже... така нарядна сукня. Ну, чисто Кармен, так. Ну, Кармен, так. Да. Кармен, тобто художник, який малював, назвав її Катерина, коли він малював, у нього був жіночий образ саме такий. Він не дуже зрозумів той образ, який Шевченко доніс, хоча я все їм розповідала і детально дуже пояснювала. Але ось такий досвід. Ще хочу сказати, що у мене ще один досвід є таких робіт. Це теж в 16-му році я робила виставку, яку я називаю «Шевченко і Гойя». Теж ми робили, але це ми вже робили з іспанським партнером своїм. І теж нашим завданням було, ну, не те, щоб порівняти, да? А те, щоб зрозуміти. Як? Це було після того, як китайці намалювали ще як Карменту вийшли на іспанці, чи як? Ні, я цю ідею, це були паралельні, скажімо так, паралельні ідеї. Зробити Шевченко і Гойя, у мене виникла ідея. Гойя. У мене в зв'язку з тим, що я готувалася до здачі іспиту з кандмінімуму, да, і мені треба було, я вивчала іспанську мову, і мені треба було здати іспит з іспанської, і мені треба було перекласти текст, фаховий текст з мистецтвознавства, да, присвячений там чомусь, але це має бути, головна умова була, щоб це не був вже перекладений текст, щоб я не з російської, не з української перекладала, да, і там переказувала його іспанською, а щоб це був текст саме іспанський. Да. Я дуже довго шукала цей текст, мені вдалося знайти відомого дослідника творчості Гої. Я цей текст переклала, було дуже складно, бо я мову не дуже добре знаю, але для того, щоб скласти цей короткий дайджест, да, іспанською про Гою, мені треба було спочатку перекласти на українською. Я, перекладаючи цей текст, я просто для себе зробила таке відкриття, знаєте, як наче мене холодною водою облили, як багато спільного, да, між митцями. І це треба обов'язково донести глядачу і відвідувачу. Почала активно шукати собі партнерів. І несподівано виявилося, що, знаєте, як буває, що якщо ця думка виникає, вона сублімується вже десь там. Це не тільки моя думка, вона вже чиясь, вона вже складена кимось. І абсолютно паралельно з цією ідеєю до мене прийшов заступник ректора з наукової роботи Академії образотворчого мистецтва в Києві Остап Ковальчук. Він привів до мене Карлоса Гарсію Лаоса, іспанського художника, який активно в академії там активно з ними співпрацював. І він і каже мені: Юля, я хочу з тебе познайомити з Карлосом. Можливо, ви зробите з ним виставку Шевченко і Гойя. Я кажу: о, ця думка у мене вже давно виникла. Да, це я кажу, дуже класно, що ти до мене його привів, тому що я не знаю, як до неї, до цієї реалізації, до цієї ідеї приступити. І Карлос дуже класний митець і дуже класна людина. Він, до речі, зараз в Київ приїхав. Півтора роки його не було і через ковід. І оце зараз щойно перед самим Франківськом він приїхав, і я йому сказала, що Карлос, я не можу з тобою зараз спілкуватися, бо я дуже зайнята, у мене відповідальна справа. І ми з ним зробили цей проєкт. Він був в
такому форматі, так як ми робили, знову ж таки, безкоштовно. Це в Мадриді було, так? Це було і в Києві, і в Сарагосі. В Мадриді ми не робили. Він потім сам робив в Мадриді, я вже не їздила. А оцей перший, скажімо, першопочатковий цей проект, він називається іспанською «Almas Jimenez», тобто споріднені душі «Almas Jimenez». Да. І ми показали, ми його так назвали, тому що Гоя і Шевченко – це споріднені душі. І йому теж попав Шевченко Ой, з Гоєю. Як він дійшов, я вам хочу сказати, він такий дуже, Карлос, він дуже такий, ну, як художник, знаєте, такий весь амбітний, такий він сам творець і митець. Він прийшов, і тим більше вони страшенно люблять свого Гою, іспанці за нього просто горою. Він найкращий художник у світі, тим більше Карлос народжений в Сарагосі, Гоя в Сарагосі, для нього, ну, Гоя це, скажімо так, ну, все, так. Бог. І він каже мені, це наша перша зустріч, він каже, Юля, Шевченко і Гоя, ну який може бути зв'язок і паралель. Але він перейнявся, але він зрозумів, але Шевченко його просто вразив, тепер він так не думає, тепер у нього Гоя і Шевченко стоять на одному щаблі, от тепер він носить запанки у вигляді, на одній руці у нього він займається, Гоя на другій Шевченко, у нього такі запанки, він їх виготовив сам, бо він працює з матеріалом, з таким як срібло і робить такі різні дуже ексклюзивні речі. І Карлос, ну, він дуже творча людина. І ми з ним подумали, яким чином нам цю виставку, як продумати концепцію. І ми зробили такі, знаєте, 10 таких основних категорій. Любов, ненависть, там, сором, як художники. Ну, як у Гої, да, абсолютно да, да. Так. Ми взяли роботи Гої з його серії «Капрічос» і «Жахи війни», а Шевченка підібрали з цієї живописної України, з інших там, би мовити, тих його творів, котрі графіку теж, все графіка. Це була така, такий принцип, графіка. І взяли два портрети одної, майже одного того вікового періоду. Тобто от себе Гоя в такий час намалював таким, і Шевченко себе в такий час. Ми взяли ці автопортрети, взяли ці роботи, поформували їх і додали твори самого Карлоса. Він у нас художник, він більше скульптор, ну, хоча він і пише, концептуаліст, і його роботи, вони такі, знаєте, дуже вже сучасні. Це були такі, він захоплюється кубізмом. І я дуже переживала, як оці... Пишеться він. Пишеться. Я так переживала, думаю, прийдуть люди, скажуть, Боже, ви що там з глузду з'їхали? Як ви можете порівнювати і об'єднувати Шевченка з таким? Виставка вийшла просто неймовірна. Да? Настільки вона вийшла класною через те, що ми саме додали ці куби туди, тому що за допомогою цих фігур, цієї форми, Карлос так само висловлює ті самі почуття, та, які ми намагалися виставкою показати. І що ми зробили? Ми показали виставку спочатку в Києві, де ми взяли роботи Шевченка в оригіналах, а копії взяли, Гою взяли в копіях. А коли ми вже поїхали в Сарагосу, то там ми зробили навпаки. Навпаки. Да. І це ж, ну, таки, я так собі, от, ви говорили про енергетичність Шевченка, бо Гоя надзвичайно енергетичний. Оце знову ж співпадіння, що це, мабуть, по енергетиці ще, от, да, воно, через що, мабуть, так і співпали. Да, а назва, це назву придумав Карлос, «Almas Jimenez», розумієте, споріднені душі. Тобто це дуже лягло. І ще хочу один момент такий увиразнити, що ми робили цю виставку в музеї в місті Сарагоса. У них музей можна, ну, ми такий музей називаємо краєзнавчий, там всього потроху. І живопис, і археологія, музей європейський, дуже класний, все у нього хорошо. Але все одно в музеї якісь, знаєте, є якісь такі відчуття, от як люди всі сприймають музеї, наприклад, у нас, да, щось таке, знаєте, стале, порохом припорошено, то у них є таке відчуття в музеї чомусь, хоча це європейський музей. І експозиція ця, вона була як фонтан, як вибух
цьому музеї, знаєте, такого, якоїсь енергії такої, яка от сполучилась, як ви правильно сказали, і вибухнула там. І люди це помітили на відкриття виставки. Ну, ви знаєте, як складно організувати людей, щоб вони прийшли на відкриття. Прийшло 300 осіб на відкриття. Це 300 багато, іспанців, дуже, так, в Сарагосі, в манюсінькому місті. Це ж таке дуже мале місто іспанське. Музей, який не спеціалізований. Да, да, їх прийшло 300 осіб. І це не тому, що вони прийшли до Карлоса. Хоча Карлос їх там всіх знає, всіх там жителів цього міста. Він це розганяв у Фейсбуці, і місто працювало над рекламою. Але люди прийшли не тому, що він їх запросив. Вони дуже хотіли подивитися, хто це, хто поруч із Гою став, може стати, так, на так. Один щабель. І виставка мала величезний резонанс. Він потім з нею ще в Мадрид поїхав, там його дуже активно підтримувала посольство України в Іспанії. Дуже багато, скажімо так, він всього поробив в зв'язку з цим проєктом, став справжнім культурним дипломатом. І це знову Шевченко. І Карлос став відомим, тобто от як постать Тараса Шевченка працює і сьогодні, розумієте? Вона працює, об'єднує нас. Музеї можуть бути, от ви сказали фразу, що ну, люди реагують на музей, що це щось запилене, там, і так далі, що зараз цей інформаційний час, в час інтернету, повністю цифрової доступності, то я можу зараз зайти в інтернет і попасти в будь-який музей світу і так далі. Чи здатні не виконувати свою роль музейної зараз, в цей час? Ну, про це музейна спільнота задумалася давно вже. І в цьому є дуже успішні, скажімо кейси, так, кейси, да, казати, дуже зараз, успішні. Так, ага. Музеї так себе переламали, переформатували, що зараз вони абсолютно вийшли за рамки оцих закладів, потрушених пилюкою, в залах яких сидять бабусі. Ну, по залах ходять security. Люди можуть бути абсолютно включені в інтерактив повний. І перед музеями України стає, ну, така саме завдання стоїть. І ми теж дуже хочемо це робити. І робимо все, що можемо. Але ви ж розумієте, що це все має величезні витрати. Так, ну, затрати так, фінансові. Так. Для того, щоб щось... Ідеї є. Придумати ми можемо вам що завгодно. Але щоб це все втілити, треба... І ми це, ну, як можемо, робимо, стараємося, знаходимо фінансування, придумуємо якісь проекти. У нас музеї їх теж дуже багато, щоб відвідувач міг зрозуміти, що це Шевченко – це не тільки ті сталі такі… Ікона така, да, умовно. Такі сталі, так. Штампи. Так, знаєте, не штамп, що, так. Да, що Шевченко – це набагато всього і ще і іншого. Ми робили декілька років тому Шевченко і місто, проєкт такий, щоб можна було уявити, як місто формувало його, і як він формував місто, як він на місто впливав, як митець і художник. Зараз у нас дуже класна теж виставка. Ось на відкриття готуємося. Шевченко поет, ну так, вона названа, робоча назва ще є, тобто увиразнити саме поетичну творчість. Він може бути модним сьогодні, Шевченко, для покоління Інстаграму і Тік-Току? Звичайно, може бути модним і повинен бути модним, є у нього цей потенціал бути модним, просто його треба подавати в тому форматі, до який формат зараз приймає молодь. От Андрій Ярмоленко, да. Ви ж знаєте його. Да, да. Як він оживив Шевченка насправді? Людям дуже подобаються його роботи, і вони всі, скажімо так, у нас виставка теж була, ми всі дивилися. І все це можливо, треба креативно думати і не думати про те, знаєте, як інколи говорять, Боже, що з Шевченком роблять, Боже, яке свинство, Боже, яке неподобство. Ну, я вам хочу сказати, що в цей період якраз я теж з китайцями співпрацювала, якраз от були оці такі, знаєте, оці вже такі з'яви, да, у шевченківської інтерпретації Шевченка таким чином. Китайці це не сприймають, вони говорять, що це дуже неправильно, що це великий, скажімо так, велика, ну, не
неправильність, да, так ставитися до такого митця, як Шевченко, до генія, не можна так. Да? Тобто у них в їхній культурі це не практикується. Тобто, якщо Шевченко от такий, то він такий має бути. Да, я їм там хотіла декілька разів продавити свою тему через них, тому що, знову ж ще раз кажу, коштів нема, тому я думала їх зацікавити. А ні, вони ставлять такий зразу упор і кажуть, що це все для мас-маркета, це шоу, це не те мистецтво. Поп. Да, поп, це не те. Справжнє мистецтво і справжній Шевченко – це артефакти. Це ми повинні це показувати. Ну тут я з ними не можу не погодитися, тому що я так не вважаю. Це інша, у нас інша, скажімо так, інші традиції, це різні культурні, насправді, да, мабуть, да, так, тому так. Ми інакше до цього ставимося. Я в цьому нічого поганого не бачу. От, звичайно, це все творчий процес і процес прийняття сучасного суспільства, сучасним суспільством Шевченка. І наше завдання – допомогти суспільству, долучити їх, що ми, власне, і зробили, приїхавши у Франківськ. Я дуже рада, що ми це зробили. Ви знаєте, що Моріс Груп, вони родом з Франківська, насправді? Знаю, знаєте? Знаю. Це от. Я знаю і дуже-дуже дякую. Франківську повезло, насправді. Вони ж могли не вести, їм могли. Це ж витрати і так далі. Тобто Моріс Груп, дякую, от, місто має вам всім, дякую, круто. Це правда. Да. Я ще одне хочу сказати, що от ми якби, да, сьогодні з вами довго говоримо, ви так уже собі картинку якусь склали про нашу діяльність. Я хочу сказати, що музей, от він працює, він пропагує Шевченка, він робить експозиції, він робить виставки, він якось живе, щось там він борсається, то йому держава дає, то він десь там гроші знаходить. Але сьогоднішня акція наша, да, до якої долучився Моріс Груп, це початок нової ери. Це надзвичайний жест, насправді. Дійсно. Тому що сьогодні ж з цієї акції почалося саме от фінансування музею от такими от бізнесом українським, який вкладає гроші. Вас не було такого постійно, що постійно вам бізнесу так? Да, ну що ви говорите? Це дуже складно. Ми завжди намагаємося знайти таких людей, які допоможуть музею. Не знаю, може, знаєте, у мене свій досвід у дирекції, можливо, свій досвід, але я хочу сказати, що мій досвід був залучити бізнес, був неуспішний. Мій особистий досвід. Я ще раз кажу, не що для того, да, мабуть, да, просто неуспішний просто, досвід. Да. Ніхто не хотів ділитися грошима для того, щоб промоціювати Шевченка і говорити про нього. Це мій досвід перший, і тому я про це кажу, що це дуже круто і дуже, дуже неймовірно. І я мала певні застереження, да? Тому що я як хранитель, ми про це з вами теж говорили, ну, боюсь так, завжди. Так, так, я вам так, хочу так. сказати, що навіть… Хранитель з великої, да, букви. Так. Ми говорили з вами про перекоси, да, в характері, ага, то так, у мене так. мої рідні вдома, вони так само всі перейняті збереженням Шевченка. Мені тут 300 разів подзвонили, а там все гаразд в музеї. Юля, а ти що, там поїдеш, а як же роботи? А коли ти будеш їх забирати, то ти теж поїдеш? Я кажу, да ні, вже якось самі спакуємося. Тобто ми теж всі перейняті цим. І я про це кажу, що ці всі ризики і страхи, вони всі поборені тим результатом, ми який бачили, ми бачимо. Так. Да, я ще раз дякую Франківцям. За Франківськ можете бути спокійні. Да, дякую всім франківцям за те, що вони такі дуже творчі, такі молодці, які прийшли, побачили, захотіли це. Дякую ще раз Моріс Груп, дякую колегам-музейникам, вони теж неймовірні, без них би теж нічого не вийшло. Так. Вони дуже такі, знаєте, теж перейняті, я їх теж так сильно перелякала, вони теж переживають, да, дуже. Але все буде добре, вони знають свою справу, добре знають свою справу, тому в нас все гаразд. І ще хочу сказати, що Моріс Груп проплатили нам ще й двох охоронників. У нас зараз ще додатково до музейної охорони ще весь час чергують двоє поліціянтів.
Да, це теж ми такого не робили, тому що ми не можемо собі таке дозволити, да? Але тут роботи знаходяться так близько до відвідувача, що це потрібно просто. Ну, да. Да. Останнє Дякую. Запитання у мене до вас. Хто з українських президентів був у вас в музеї? Я про це вчора на ефірі говорила, що я не знаю, не чули тому, да? Да. У нас в музеї були всі президенти, і у мене є всі фотографії, де, всі. Да, де ми всі, не, всі, ні, всі президенти, зараз я далі продовжу мову, речення свої, всі до традиційно фотографувалися на сходах в вестибюлі, всі до Януковича. От Віктор Федорович до нас не прийшов. І після того, як відрубало, так? В принципі, так. Да. Порошенко в музеї був, але він був у нас трошки в іншому форматі. Да? Так вони приходили, ставали, скажімо так, на парадних сходах і фотографувалися. Да. З Порошенко у нас був як учасник акцій по нагородженню лауреатів Шевченківської премії. Вони тоді приходили, це був такий досить закритий захід, вони якби співробітниками так дуже не спілкувалися, як попередники. Да? Ну і ще чекаємо на нашого чинного президента, щоб він до нас завітав. Теперішніх взагалі в ваш бік ніхто ще не реагував, ні? Ну, мені складно сказати, тому що я знаходжуся у фондах. Але, в принципі, можливо, так. Так, чисто візуально я знаю, що начебто, можливо, може хтось інкогніто заходив, але я не знаю про це. Ну, ми з радістю всіх чекаємо, запрошуємо, прийдіть до нас в музей, тому що музеї цікаво. І ця наша виставка, яку ми сьогодні тут всі разом презентуємо і тішимося нею, вона тому яскравий, скажімо так, факт. По яке число ви нагадаєте, будь ласка? По 21 листопада. Часу мало. Мало, насправді. Да. Ну, поспішіть. Художній музей, так. Да, всіх чекаємо, тому що інформація була, скажімо, вже надана перед тим, як виставка відкрилася. Це дуже добре, вже ґрунт якби сформувався, тому що, як правило, ми робимо виставку, потім починаємо її розганяти, і в останній день всі приходять. Тому всі виходять знервовані, дуже такі розчаровані, чому так мало, ми ще хотіли. Тому ми всіх запрошуємо, щоб так не вийшло, як завжди, зробіть інакше. Приходьте впродовж цього часу, поки виставка буде. Всіх радо чекаємо, музей готовий, водять екскурсії, вони ж не музей Шевченка. Але я сьогодні подивилася, як вони фахово за декілька днів опанували цей матеріал, і вони просто водять одну екскурсію за іншою, і дуже класно справляються з цим. Це була Юлія Шиленко, головна хранителька фонду Тараса Аровича Шевченка. Я дуже дякую. Дякую всім глядачам, спасибі вам велике. Давайте до Тараса Григоровича. Давайте. Він любив ром, ми п'ємо віскі. Ну, до наступного йоду, будьте здорові. До побачення.